А воно сьогодні якось теж не йде, так? Да? Ну, взагалі. Вірю. А тут ще просто і не виспаний, і все ці повітря не збивають з толку. Так. Ну, нічого. Зараз зарядимося. Це має нормально прийти. Що пише? Не писали про смерть. А всіда вовремя, так? Да? Скажи. Ну що, шановні вболівальники, надіємося, що цей поєдинок, другий за рахунком, хоча вже справа б доходила і до третього матчу, насправді, враховуючи час. Але москалі не сплять, москалі вирішили, що в неділю, святий день, потрібно знову запускати свої безтолкові ракети з повітряними тривогами. Звичайно, матчі зупинялись. І далі от у нас по курсу матч СНД проти Аякса. СНД в звичних червоно-синіх кольорах, біло-чорні кольори в Аякса. Цікава однозначно гра, обидві команди, які біжать, обидві команди, які можуть претендувати на перемогу в цій зустрічі. Сьогодні між собою зустрічаються, і давайте перейдемо до стартових протоколів. З СНД, власне, розпочнемо це діло, вони є господарями. Сергій Афанасьєв, номер 81. Руслан Джур, номер 19-й. Сергій Долженко, 27-й. Владислав Долевич, 22-й. Андрій Кочергін, номер 1-й. Олександр Перегін, 15-й. Ярослав Прокопенко, номер 20-й. Роман Радченко, 8-й. Владислав Рожанський, 55-й. Сергій Ростовцев, 29-й. Номер Олександр Рябоконь, 25-й. Денис Суховський, 33-й. Владислав Човща, 23-й. Богдан Ячмін, 4-й. 30-й номер Василенко Євген. І 99-й Схенко Олександр. Такий протокол від СНД на матч сьогоднішній. Щодо гостей номінальних, які є сьогодні Аякс. Дмитро Іванчук, номер 10-й. Геннадій Аракелов, 7-й. Артур Бірюков, 69-й. Микола Биков також є в заявці. Максим Варченко, 20-й номер. Михайло Гарат, 22-й. Данило Кузіков, 21-й. Володимир Лосак, 13-й. Олександр Лотоцький, 6-й. Богдан Майданюк, Сергій Марциленко, 18-й номер. Віталій Півень також в заявці. Володимир Сінельніков, 71-й. Фроленок Данило, 50-й. Шафар Михайло, 5-й. Олександр Яременко, 12-й. Андрій Тога, номер 9-й. Хлименко Василь та Влад Аношкін, наскільки правильно я прочитав, також в заявці. Ну що ж, повертаємось до подій на футбольному полі. Повторюю, що обидві команди цікаві, веселі, атакуючі, тому, можливо, ми станемо свідками ще такої гольової феєрії, як в попередньому матчі. Якби не повітряні тривоги, то цілком можливо переможець і був би в попередній грі визначений, а так на 16-й хвилині гра зупинила через повітряну тривогу, рахунок був 2-2, ну так і до фінального свистка більше на забитий м'яч ніхто і не напрацював. Підсумковий результат так і залишився нічийним між темпом та штурмом. Подивимось, що запропонують нам СНД і Аякс. Наразі вкидання за бокової для номінальних господарів. Євген Василенко повернув вже м'яч у гру. М'яч на правому фланзі. Переведення в центр. Василенко. Євген, хороший пас віддає і передача, що найголовніше, проходить Човча. Відкинув назад, немає удару, але сама по собі передача в напрямку Владислава була справді класною, яка розрізала фактично весь захист Аякса. Довга передача вперед.
змушений виходити з воріт голкіпер, ставить корпус і таким чином не дає дістатись до м'яча Артуру Бірякову. Кидання за бокової для СНД. Дуже високо починають пресингувати футболісти Аяксу. Скидка. Гарат. Михайло грає назад. Грає через голкіпера. Олександр Яременко повертає м'яч назад на центральних захисників. Атака Аякса. Передача довга вперед. Пришвидшується нападник Андрій Тога, але до м'яча дістатись не встигає. Удар від воріт виконуватиме голкіпер СНД Андрій Кочергін. Передача в центр. Руслан Джур грає назад. Довга передача вперед від Паригіна. Занадто сильна передача від Олександра. М'яч за межами поля. Удар від воріт. Виконуватиме Олександр Яременко. Аякс в атаці, передача вперед. Проходить цей пас на Андрія. Бореться далі нападник Аякса за м'яч. І виборює його. Атака продовжується для гостей. Ну і атака продовжується. Шанс відкривати рахунок все-таки буде. Після цього стандарту питання, як скористається ним команда гостей. Два футболісти в стінку виставляє голкіпер СНД. Бачите, пацани, вам могли би після повітряної закінчувати? Ну так. Тут це ж найголовніше. Чисто відібрали футболісти СНД м'яч у Данила Фроленка. Передача на фланг. Назад відкидає Човча. Переведення Паригіна на правий фланг, скидка назад не вдала і шанс знову в Аякса перед штрафним майданчиком. Нападник пробиває Андрій Тога, пробиває сильно, але в той же час і вище воріт. Довга передача вперед, офсайду не було. Першими на м'ячі захисники Аякса. Сергій Марциленко добиває м'яч за межі футбольного поля. Кутовий для СНД. Ну, доволі рівна гра на старті поєдинку. Дев'ята хвилина зустрічі. Поки що не спостерігається перевага в той чи інший бік. Тим не менше, зараз нагода в СНД створити загрозу поблизу чужих воріт. Стандарт від кутового прапорця розіграно без прямої подачі. От зараз навіс пішов і виходить із воріт і голкіпер, ну і захисник. Тут певне непорозуміння. В будь-якому разі ще один кутовий на користь господарів поля. Сергій Долженко подаватиме.
Цього разу подача пряма у штрафний майданчик і готовий був вже замикати партнер по команді, але в останній момент встигає першим до м'яча Данило Фролинок і вибиває його за межі футбольного поля. Аут. М'яч в штрафному, триває боротьба, немає акцентованого удару, але все одно небезпечно у воротарському майданчику Аякса. Загроза минула, м'яч від поперечки вистрибує за межі футбольного поля від воріт. Удар чекаємо від Олександра Яременка, але така певна пожежа неприємна у штрафному Аякса таки спостерігалась. Довга передача вперед, не проходить. Ну, а далі фол з боку Аякса і штрафний удар для СНД. Розіграв цей штрафний Олександр Паригін передачею назад. Василенко на Паригіна. Передача в центр. Знову Паригін. Випускають м'яч господарі поля за бокову лінію. Аут для Аякса. Ракелов по флангу вкидає в боротьбу. Ну, інших варіантів не було, тому що в центрі фактично всі закриті. І тільки через боротьбу можна було насправді повернути м'яч в гру. Тут порушення правил, штрафний удар. Дмитро Іванчук заробляє стандарт. Подача в штрафний майданчик. Прямісінько в руки Андрію Кочергіну. М'яч прилітає. Пас назад. Кочергін повертає назад на правий фланг. Паригін, передача через центр. Ну, дуже довго м'яч насправді котився і дуже легко було футболіста Маякса нейтралізувати. Тут човча правила порушує. Штрафний удар. Довга передача вперед. Лототський закидає у штрафний майданчик. Підбір виграють футболісти СНД. Але тут миттєвий пресинг і втрата м'яча. Для господарів поля Сергій Долженко не розібрався в ситуації. Але і футболісти Аякса не скористалися цією помилкою. Геннадій Ракелов віддавав поміж захисників суперника. Передача пройти пройшла, але ніхто на неї не відгукнувся. Паригін праворуч. Не вдається СНД побудувати повноцінну атаку через правий фланг. Кидання за бокової. Скидка. Триває боротьба, падіння, поза увагою. Ні, не поза увагою арбітра. Такі призначає штрафний удар рефері. Якісна позиція для прямого удару по воротах для господарів поля. Я
У нас листок. Удар по воротах. Хороший за якості удар. За траєкторію, але тягне цей удар Олександр Яременко. Перший удар в площину воріт. На обидві команди. На 15-й хвилині. Хороший за якістю удар, але справляється голкіпер. Мяч в штрафному майданчику Аякса. І не вдалося одразу зафіксувати м'яч у руках голкіперу. І був шанс відкривати рахунок зустрічі в команди СНД, але удар був неточним. Удар від воріт на користь Аякса. Виходить м'яч за межі футбольного поля. Данило Фроленок останній торкнувся м'яча. Не вдалося зберегти м'яч футболістам СНД. Ну і тут фол. Ще й до всього. Дмитро Іванчук на газоні. Порушення правил. Атака СНД через правий фланг. Простой на швидкість цієї атаки. Є підтримка на протилежному фланзі. Саме туди і адресувався цей пас. Напрямку Сергія Долженка, але вдало на перехоплення зіграв голкіпер Аякса. Ще одне перехоплення Човча. Владислав підключає Долженка. Той у штрафному майданчику. Удар низом з-під захисника. Удар не надто сильний і не дуже несподіваний для голкіпера. Дуже швидко повертає м'яч назад у гру Яременко. Передача в центр. Фроленок праворуч на фланг. Аракелов. Аракелов назад. Ну і змушений відтісняють Олександра Лотоцького. Змушують таким чином відпасовувати назад на центральних захисників. Гарат. Немає кому Михайло віддавати вперед. Через партнера по центру захисту віддає передачу. Лотоцький через центр грає. Іванчук влучить до лівого флангу. Пас назад. Ну, футболісти СНД все одно починають зустрічати ближче вже до центральної лінії. Високого пресингу не застосовує команда господарів поля. А от і момент в Аякса. Передача в штрафний майданчик. Удар по воротах на себе приймає захисник. На газоні Прокопенко. Неприємним м'ячем дісталось Ярославу. Наступною запланована гра Арсенала проти Зміни. Це щодо планів. Але в москалів свої плани іноді з календарями вибиваємося. Як кажуть, сьогодні взагалі було заплановано 6 поєдинків, але однозначно останній з них зіграно вже не буде. Заключна гра сьогодні мала відбутися між Хелсрупом та СНВ о 19-й годині, але ця гра однозначно
вже відбудеться десь іншим разом. Можливо, на наступних вихідних. Двадцята хвилина зустрічі, рахунок не відкрито, 0-0. Чесно кажучи, очікувало, що і Аякс, і СНД, ну, принаймні до цієї хвилини, вже десь почнуть радувати забитими м'ячами. Моменти певні виникають, але не у великій кількості. Кращими вони були б господарів поля, але рятував Яременко. У Аякса на пів моменти виникали, повноцінними їх не назвеш. Тим часом вкидання за бокової для гостей. Чувавча, через центр грає. Ну, абсолютно логічне переведення на правий фланг. Але є певний плюс для СНД. Передача була вкрай невдалою і неточною, ніхто по правому флангу не проривався. Але порушення правил з боку футболістів Аякса дозволить Парігіну і компанії продовжити цю атаку. Парігін може спробувати, звичайно, і пропити навіть з цієї дистанції. Подивимось. Такий удар по воротах в рамку пробиває з надією на те, що, можливо, не одразу вдасться зафіксувати м'яч у руках голкіперу і буде добивання, але цього не сталося надійно. Олександр Яременко відпрацював у власному штрафному майданчику. Але як же помиляється одразу Яременко. Ще один удар в ближній кут неточний. Владислав Рожанський завдавав цього удару повз ворота. Цього разу голкіпер Аякса вже розігрує з ближнім. Назад пас на Лототько. Гарат. Гарат. Точна передача, але партнер не приймає цей м'яч, не обробляє, хоча й далі по курсу знаходився іще й Андрій Тога, але також повноцінно за м'яч зачепитись не вдалося нападнику Аякса. Можна продовжувати гру, м'яч залишається футболістів Аякса. Тут боротьба перед штрафним майданчиком, відпускає задалеко м'яч Максим Варченко, і цим одразу скористались суперники. Рожанський пішов в обіграш, м'яч втратив. Чергова спроба Аякса, закидання в лінію штрафного майданчику неуспішне. На місці захисники СНД. Ну і пас назад на Кочергіна. Порушення правил в даному епізоді фіксує арбітр. Перестарався Андрій Тога в боротьбі за м'яч. Парігін праворуч від себе віддає передачу. Поки що ніхто не зустрічає суперників. Є час подумати і обрати те чи інше рішення. Передача в центр. Джур. Парігін.
Парегін, хороше бачення поле, проходить передача, але тут важко було цей м'яч діставати, хоча свічка запалюється на штрафним майданчиком Аякса. Але без удару по воротах все завершується. Лотоцький. Протримав м'яч і помилка. Передача в центр дуже невдала. Прямісінько в ноги супернику на Дулевича віддає. Дулевич що буде бити чи не буде? Ну і не вдарив, і пас віддав так собі. Хоча атака не завершена. Ще одна спроба. Відбувається футболісти Аякса. Просто вже виносять м'яч якомога далі, нейтралізовуючи загрозу. Вибувають м'яч просто подалі від власних воріт. Вообще. Понятно, отсюда говорит легко, знаешь. Закидание в штрафный майданчик. И де мяч на кутовий. Від гравця Аякса. Мяч покидає майже поле. Пас назад, розіграли черговий кутовий і удар за меж штрафного майданчику. Руслан Джур пробиває з кута штрафного, але пробиває вище воріт. Атака Аякса, передача в напрямку Бірюкова, той бореться. Велика група футболістів Аякса залишалась на половині поля суперника. З одного боку це дає можливість високо пресингувати, з іншого боку оголяються тили, але і СНД за м'яч не зачепились так, як слід, для того, щоб розвинути швидку атаку у відповідь вкидання за бокової. СНД в атаці, падіння перед штрафним, але арбітер не реагує і не призначає штрафний удар на падіння Сергія Долженка, а тут падіння і реакція є із жовтою карткою. Довга передача, прямісінько до штрафного майданчику, скидка назад, і це буде кутовий. Таке враження, не готовий був до такої скидки Андрій Кочергін, ну і справді воно було небезпечно, так і у власні ворота навіть можна м'яч закинути. Тим часом для Аякса кутовий удар. Подача,
без удару по воротах, але підбір виграють футболісти СНД. Є з ким розігрувати цю контратаку, але перша ж передача не виходить, як задумувалось. І Владислав Рожанський вже змушений відпрацьовувати зараз у відборі. Чисто в м'яч зіграв Рожанський. Продовжується гра. М'яч залишається, щоправда, у футболістів Аякса. Марциленко назад. Передача в центр. Падіння і штрафний на користь гостей. Півгодини команди відіграли, рахунок не відкрито, 0-0. При тому, що і спека вже так спала, небо захмарилось, немає ось цієї... Справді, спеки, під яку важко показувати швидкий футбол. От удар по воротах, без зайвого ризику діє в цьому епізоді. Кочергін кулаками вибиває м'яч просто перед собою, вибиває таким чином, що ще й контратака в СНД. Через правий фланг набирає обертів, але встигають великі сили вже повернути назад на захист футболісти Аякса. Ну, вже про контратаку, звичайно, мова не йде. Більш позиційний наступ намагались перейти футболісти СНД. Ну і наступ продовжиться, так як порушення правил фіксує арбітр, штрафний для господарів. Штрафний удар. Тим більше протоколу мені ще ж треба буде, так що я все одно раніше буду. Штрафний удар прямо в руки голкіперу. Прилітає м'яч. Ну, за точністю ударів, за кількістю цих ударів площину воріт СНД попереду, але з цими всіма ударами дуже легко справляється Яременко. В Аякса таких ударів було менше, але вони були ці шанси, були ці моменти, які також можна відносити до потенційно небезпечних. Заміна в Аякса. Володимир Лисак виходить під 13-м номером. Подача від кутового. Удару немає. Підбиває цю атаку футболісти Аякса. Паригін за м'яч зачепитись не зумів. Вдалося футболістам СНД м'яч назад повернути. Радченко. Поспішив трішки Роман. Далеко вибиває м'яч Олександр. Точна скидка. Лисак. Володимир один один буде обігрувати? Ні, віддавав таку передачу на нападника, відкривався якраз Андрій Тога, але пас не пройшов. Ну а далі вже вкидання за боковою на користь СНД. Кочергін на правий фланг. Переведення в центр. Джур.
Парегін. Довга передача від Парегіна. Чудова. Там Човча. Владислав м'яч зупиняє перед штрафним майданчиком. Відкидає під удар. Є удар по воротах. Низом пробиває Сергій Долженко. Фактично покотивши цей м'яч по газону. І для Яременка це не є аж надзусилля забрати цей м'яч до рук. Відповідь від Аякса. Довга передача вперед. Ну і тут без зайвого ризику діють захисники СНД, вибиваючи м'яч в аут. Боротьба у штрафному майданчику. Ну, є удар Артура Бірюкова, але вже цей удар фактично після свистка відбувся. Або ж навіть одночасно. Порушення правил фіксує арбітр. І атака Аякса відповідно завершується. 10 хвилин до завершення першого тайму. Навіть трішки менше. Поки що без забитих м'ячів. Довга передача, на місці Артур Бірюков, але скидка в центр на суперника виходить, атака СНД через правий фланг. Прострільна передача, серія рикошетів і м'яч такий йде на кутовий. Подача від кутового прапорця. Немає акцентованого удару по воротах, де м'яча дістається якраз представник СНД, але так ледь-ледь вдалося цей м'яч дістати. І удару по воротах якісно не вийшло від воріт. Ох, яка неточна передача. І ще одна атака від СНД. М'яч у штрафному майданчику, але дуже такий довгий м'яч, який дістати було надзвичайно складно. Від воріт в підсумку. Не скористались максимально якісно таким подарунком футболісти СНД. Лишень удар від воріт. І то, відповідно, на користь суперника. Чергова спроба Аякса. Просить відкритись партнерів Гарат. Помиляється Михайло. Перша ж передача. От щось починає розбалансовуватись в діях футболістів Аякса. Передача друга і втрата м'яча. Це вже в останні хвилини не вперше щось подібне ми спостерігаємо. Притому в дуже простих ситуаціях втрачають м'яч гості. Лотоцький. Лотоцький сам іде. Передача на фланг проходить. Шафар. Михайло передачу далі, знаходить цю передачу партнера. Тут Бірюков намагався самотужки продертись через скупчення футболістів суперника. Ну і відповідно м'яч втратив. Дуже складно було там залишитися з м'ячем і атаку продовжити. Човча. Пас назад. Євген Василенко.
на правий фланг пішла передача. Богдан Ячмінь, що вигадає? Ячмінь, ось таке непогане переведення на човчу, але чи воно пройде? Не пройде, тому що читає цей задум і цей пас загалом Геннадій Аракелов. Човча. Хороша швидкість у Владислава. Якщо дати вільний простір, потім буде надзвичайно складно наздоганяти його суперникам. Але поки що немає можливості ось цей козир задіяти крайньому півзахиснику СНД. Передача в боротьбу. Боротьба програна. Перехоплює Артур Бірюков із Андрієм Тогою, далі порушення правила і штрафний удар на користь Аякса. Парегін. Не проходить передача через центр, понизу. Ну і не порозумілись тут Долженко. Не дуже зручна, м'яко кажучи, передача на Парегіна була. Ледь м'яч не втратили, але все-таки дуже швидко повернули його собі футболісти СНД. Пас у центр. Василенко повертає назад. Кидання за бокової. І ще один аут. Ще один аут на користь Аякса. Ну, відносно спокійний перший тайм. Ну, небагато забігань, небагато небезпечних моментів. Гострих передач вже до штрафних майданчиків. Рахунок абсолютно закономірний, тому що гостро такого яскравого удару і не пригадаєш. Мабуть, тільки от зі штрафного, коли в СНД був стандарт, майже на куті там штрафного майданчику, і був прямий удар по воротах, тоді так, Яременку довелось попрацювати, щоб нейтралізувати загрозу. Удар був насправді класним. Це, мабуть, єдиний епізод, який залишається в пам'яті. Ну, поки що, за підсумками тайму першого, який добігає свого кінця. Бірюков намагався м'яко так м'яч прокинути повз захисника, можливо, вже другим дотиком чи прострілювати, чи пробивати, але враховуючи щільність футболістів однієї та іншої команди на невеличкому клаптику поля, зробити це було дуже і дуже складно. Скидка в центр. Парегін на лівий фланг, там Човча. Владислав грає назад. Василенко, Євген через ближнього, Парегін. Олександр праворуч. Ячмінь.
Богдан бере ініціативу на себе, одного проходить, другого також проходить, але от якраз цей другий ім'я, якого Андрій Тога, правило і порушує. Збиває Богдана, штрафний удар для СНД. Човча розхитав суперника, віддає передачу в штрафний майданчик. Не вдалося м'яко обробити цей м'яч Джуру. Але Руслан втримав м'яч в межах поля. Атака продовжується. М'яч залишається в штрафному майданчику. Передача на дальнього. Можна було замикати, але тут заважав захисник. І, в принципі, можна сказати, цим самим врятував епізод. Завершується тайм перший. Рахунок не відкрито. Ну що ж, пауза між таймами, між СНД і Аяксом була не суттєвою, це і логічно, і так вибиваємося з графіку. Як то кажуть, завдяки нашим братушкам, тому паузи зараз будуть справді мінімальними. Продовжується наша гра, перший тайм не приніс нам задоволення у вигляді забитих м'ячів, СНД і Аякс цим нас не порадували, можливо, порадують в таймі другому. Ну і тут, враховуючи, що пауза між таймами була невеликою, можливо, концентрація сил на всі 90 хвилин і буде ключовою. Подивимось. Принаймні, часто я про це говорю, але часто густо це є таким ключовим фактором, тому що, наприклад, вчора були поєдинки, коли довго і тривало тримався рахунок абсолютно рівний, а потім наприкінці хтось просідав, і це давало змогу супернику забити парочку, а то й більше м'ячів і таким чином довести поєдинок до перемоги. Удари за меж штрафної зони, удар сильний, але на місці голкіпер СНД. Шанс у СНД. Состав надо писати? Просто номера, да? Угу. Довга передача вперед від Михайла Гарата, точно. Скидка назад. Аякс атакує, передача майже в центр, бореться Бірюков, але втрачає рівновагу, хоча м'яч залишається у його команди. Передача далі, ну тут вже не проходить цей пас. Кидання за боковою для Аякса. Якраз такі гості активніше розпочинають другу половину зустрічі.
Але це лише початок, звичайно, і прочасних висновків робити поки що сенсу абсолютно ніякого немає. Пас назад. Довга передача вперед. Відповідь від СНД. Втрачають вони м'яч, щоправда, в центрі поля. Іванчук на правий фланг. І там вже втрата м'яча для Аякса. Голкіпера підключають футболісти СНД до контролю. Богдан Ячмінь. Пас в центр, назад. Ячмінь. Через ближнього зіграв. Передача на правий фланг. Оховський вже на загострення, на половину поля віддає суперника. Але Аякс на власній половині поля починає зустрічати. Вільних зон майже ніяких немає. Кидання з-за бокової зробляють господарі поля. Бірюков. Не проходить його передача. Пас назад вже віддає ростовцев. Олександр Сухенко, до речі, в СНД з'явився вже на футбольному полі під 99-м номером. От якраз на нього йшла передача, якщо це можна назвати. Якраз Сухенко почав пришвидшуватись по правому флангу і передача пішла вкрай не точно. А от для Аякса. Закриває м'яч корпусом Рябоконь. І одразу закидання вперед. На надії на швидкість Романа Радченка. Передача, хоча і з першої так і спроби не дійшла, але тим не менше в СНД залишається можливість проводити цю атаку, а от на їх користь. Довга передача вперед, контролює тут ситуацію Ячмінь, в принципі закриває м'яч корпусом від суперника, ну і це дає час і змогу спокійно голкіперу СНД вийти з лінії і забрати м'яч до рук. Пас назад. Уховський. Його довга передача не приносить успіху. Не проходиться передача на Олександра Сухенка. Ну а тут неприємне зіткнення поблизу центрального кола. Пауза в зустрічі. Thank you.
Надали допомогу футболісту СНД, гра відновилась. Десята хвилина другого тайму. Ну і надалі відзеркалюються у нас події на футбольному полі, які в таймі першому насправді моментів небагато. Ну і тим часом кидання за бокової. На користь СНД, закидання в штрафний майданчик. Немає можливості одразу завдати удару по воротах. І, в принципі, відбувають цю атаку футболісти Аякса. І тепер у них з'являється нагода побудувати свою атаку. Буховський на лівий фланг. Знову з м'ячем Денис. Грає через центр Джур. Передача в напрямку Сергія Долженка, але в надії, що Долженко буде забігати. А тут якраз вийшло навпаки. В ногичка в передачу 27-й номер. СНД втрачають м'яч. Ну, неочікувана насправді гра з мінімумом моментів. Зазвичай і Аякс, і СНД грають так на атаку доволі весело, а сьогоднішній матч, як бачимо, не приносить нам достатньо небезпечних моментів поблизу одних та інших воріт. Мінімум 600. Поїхало. Мінімум. Високий оборот, якщо за шпаня. Дві штуки. Три без літа. Ні. Не проходить передача від Артура Бірюкова. Не було попереду партнерів. Там залишались лише захисники СНД, які спокійно перехоплюють цей м'яч. Шмінь через центр. І от помилка. Помилка, але тут без порушення правил таки не обійшлося. Максим Варченко не з власної ініціативи опиняється на газоні. Михайло Гарат виконуватиме даний стандарт. Удар по воротах. І можна було насправді не чіпати цей м'яч, але голкіпер вирішив перестрахуватись і перевести м'яч на кутовий. Стандарт для Аякса. 13. Подача від кутового прапорця. Відбувається атака футболіста СНД. М'яч за межами поля. Аракелов повертатиме м'яч у гру, вкиданням за вокової. Перехопили футболісти СНД. І самі тепер йдуть в атаку. Передача не точна в напрямку Радченка. Але відбір спрацьовує. Сахенко надійно відпрацював. І таки до Радченка переходить з другої спроби м'яч. Падіння в штрафному майданчику. Арбітер призначає пенальті у ворота Аякса. А от і шанс побачити гол нарешті то. Чи таки змінить рішення арбітр, тому що порадився він з лайнсменом, і можливо зараз ми
Не побачимо 11-метрову, швидше за все не побачимо. Будете играть 16-й, то Ваня Кол. А я забуду. Кол. Я все равно ж по номерам. Ну, хорошо. Якби ж я їх знав би так всіх візуально, то ще було б легше. Да, хорошо, ладно, називайте, як назовете, нічого страшного. Да, прошлый раз забил Болдырев, записали на Кола. А, да? Да. Ну, мені не надо, да? Да. Да. Не. Не знаю. Да нет, мені не надо. Татуля выйдет, пойдешь на левую кровь. Хоча мені казали, що він йому ноги заплів ззаді. Він за ним не встигав вже, і це був пендель. Тому що сьогодні боковий реально дуже. Тут коли жовто отримав в попередній грі, там реально від супротивника меч вийшов. Ти показав. Що? Це ж елементарно. Так, я. Не забувай, що я роблю. Буля вправо поймав. Пенальті таки не буде пробивати СНД. Хороша нагода була, звичайно, у нас стати свідками забитого м'яча, нехай з 11-метрового, але ні, не цього разу і принаймні не на цій хвилині. Гра відновилась. Рахунок і надалі залишається 0-0. У нас 17-та хвилина зустрічі. Ну і потрібно десь додавати, потрібно десь, можливо, зіграти нестандартно, пришвидшитись. Це стосується як однієї, так і іншої команди, тому що ну, немає переваги в той чи інший бік, і обидві команди цілком сьогодні претендують на максимальну кількість очок. І це може бути та команда, яка, мабуть, ну, судячи з логіки, заб'є першою і, можливо, і останньою. Тому що, чесно кажучи, від сьогоднішнього поєдинку саме цього очікував і більше забитих м'ячів, рівної гри, але більше забитих м'ячів, це факт. А от якогось явного фаворита, лідера тут виділити не можна. Смерть точно знає. Так ти зазумай їх хоча б, щоб не знали. То що? Так і залишиться в тіні історії. Вкидання забокової для СНД. Скидка далі, хороша скидка, але не готовий був партнер, а готовим якраз таки був голкіпер. Яременко виходить, м'яч забирає. Бірюков. Вибиває у нього з під ніг м'яч Сухенко. Кидання за бокової. Покидає м'яч майже футбольного поля, удар від воріт на користь СНД. Сухенко. Далі по флангу. Передача проходить.
Подача дуже сильна, абсолютно всіх перелітає м'яч, хто знаходився у штрафному майданчику Аякса. А от для СНД. Є кидання за боковою, м'яч у штрафному майданчику Аякса. Не вдалося як слід його приборкати, і атака ні, атака у відповідь не буде побудована, втрачають м'яч Аяксиди ще на власній половині поля. Порушення правил на газоні залишається представник Аякса, а саме Володимир Лисак. І вже чергова така суттєва пауза, знову доводиться лікарю вступати в цей поєдинок. Ну що ж, пауза, мене гра продовжиться. Кидання за боковою для Аякса. Не проходить передача п'ятою. І футболісти СНД повертають м'яч на голкіпера Ячмінь. Передача по центру не точна. Порушення правил проти Артура Бірюкова. Штрафний удар. Ну що ж, фактично вже майже половина тайму позаду другого. Рахунок так і не відкрито по нулям. Михайло Гарат виконує стандарт. Удар по воротах. Голкіпер на місці. Одразу вкидання в напрямку Долженка. Долженко м'яч прибирає під себе і вкидання з бокової заробляє. Атака Аякса, передача в напрямку Бірюкова, той пришвидшується, але м'яча не встигає Артур. Випередив того захисник Євген Василенко. Ну і кутовий для команди гостей. Подача.
виходить з воріт. Голкіпер кулаками м'яч вибиває. Підбір за футболістами Аякса. На м'ячі Андрій Тога. Падає, але тут мовчить свисток арбітра. Атака плюс до цього продовжується. Збирає м'яч до рук голкіпер. Миттю повертає м'яч у гру, але СНД важко вийти з-під цього пресингу. Правда, тут порушення правил і атака Аякса таки завершується. Значно вище Аякс починає вже пресингувати опонента, розуміючи, що цей матч можна виграти. Передача в розріз, а тут офсайд. Тут в положенні поза грою Сергій Долженко. Буквально на мить би раніше пішла би передача. Цілком можливо, що удар Долженка ми б таки побачили в цьому епізоді. А так удар, ну, майже від воріт буде виконувати Олександр Яременко. Вибиває м'яч в аут Уховський. Читається подібна передача і просто спокійно все тут для захисту Аякса, але втримати м'яч вони не змогли. М'яч у штрафному майданчику, удар по воротах буде чи ні? Підкат. Дуже вчасний підкат і грамотний підкат, який унеможливив удар по воротах. СНД залишається з м'ячем. Аут для господарів поля. Складний насправді поєдинок. Ліворуч пас. Щопча через центр. Не проходить передача. Ячмінь скидає на голкіпера. Можна набирати тут Богдану, ніхто не зустрічає. Не проходить пас. Боротьба вже в районі центру поля. Нав'язує боротьбу Денис Луховський. Ну і відбирає м'яч в підсумку у суперника. Довга передача вперед. Атака продовжується. Уховський не проходить його передача на Олександра Сухенка. На правий фланг кидання за бокової. Назад скидка. Фактично все через Уховського. Зараз будується удар по воротах. Не одразу забирає м'яч до рук голкіпер. І дуже близько було, щоб футболісти СНД встигли зіграти на добивання, але з другої спроби таки рятує епізод Яременко, забираючи м'яч до рук. Ячмінь. В центр на голкіпера віддає Богдан. Неточний пас в напрямку Човчі. Кидання за бокової для Аякса. 29-та хвилина матчу. Рахунок не відкрито, 0-0. Давненько не було таких безкомпромісних поєдинків, без забитих м'ячів, в першу чергу мається на увазі. Сьогоднішня перша гра подарувала нам нічию, але там 2-2. А от без забитих м'ячів навіть не пригадаю, чи взагалі було щось. І коли було. Але ще рано говорити про нулі, звичайно, ігрового часу більш ніж достатньо. В СНД зараз атака. Передача, м'яч на лінії штрафного, удар по воротах, і рикошетом м'яч прослизнув далі, але Джур вже не боровся, тому що в офсайді перебував, не було сенсу чіпляти цей м'яч, кидання за боковою для СНД.
Кидання за боковою, одразу до штрафного майданчику, виходить з воріт голкіпер, ворота порожні, удар по воротах і 1-0. Рахунок у матчі, СНД таки досягає свого і забиває цей надважливий гол на 30-й хвилині другого тайму, тобто на 60-й хвилині загалом. Навіть на якій 75 хвилині, дуже довго. Мучились, дуже довго вигадували, але з певними труднощами і зусиллями на 75-й хвилині рахунок змінюється на 1-0. Ну і зараз Аяксу з подвійною енергією доведеться атакувати. Часу відігратись не так і багато. Є заміни. Прокопенко Ярослав виходить на футбольне поле. І також поруч із ним Олександр Парігін повертається на футбольне поле. 1-0 на користь СНД. Аяксу Конч потрібно буде зараз великими силами йти вперед, щоб врятувати цей матч. Атака Аякса через лівий фланг. Занадто сильна передача все-таки на партнера. Виходить майже за межі футбольного поля. Удар від воріт. Кокоса с трубочкой. Да. Ячмінь. По флангу віддає Богдан передачу, під яку відкрився Сергій Долженко. Передача вперед, Рябоконь, ударна позиція, прибирає м'яч під себе, але підстраховка вчасно спрацювала. Сергій Марциленко врятував, можна сказати, епізод, тому що готовий вже був пробивати представник СНД. Наш в центрі. Не проходить передача у напрямку Олександра Сухенка. Але триває боротьба, перехоплюють м'яч футболісти СНД. Долженко падає, штрафний удар заробляє. Парігін в небеса стріляє. Олександр Парігін. Край невдалий удар. Від воріт на користь Аякса. Максим Варченко в Аякса з'являється на футбольному полі. Замінив він Дмитра Іванчука. Розіграли удар від воріт, гості. Нагадаю, рахунок 1-0. На 75-й хвилині матчу було забито єдиний м'яч. Рябоконь біля кутового прапорця вже тримає м'яч, є підтримка, можна було б пасуватись тут із Сухенком. Подойдет.
СНД, змячем, передача назад. Ну, намагається зараз більше контролювати м'яч, таким чином залишаючи без м'яча суперника, господарі поля. Ну і відповідно тим самим виграючи для себе час. Час, який наближає СНД до перемоги. А от і атака доволі перспективна може бути. Вихід віч на віч, закривати питання можна. І це, власне, не стається, тому що здіймає прапорець до гори лайнсман, фіксуючи положення поза грою. І штрафний удар на користь СНД. Важко сказати з моєї особистої позиції, чи перебував Долженко в офсайді, чи ні, ну довіримось лайнсмену. Ну що ж, штрафний удар на користь господарів поля. Лунає свисток. Удар в стійку! Влучає в цьому епізоді Денис Суховський, а міг би закривати цей поєдинок. Каркас воріт виручає Аякс від пропущеного м'яча. Атака не завершилась. Парегін бореться. Боротьба корпус в корпус продовжується. І такий м'яч залишиться в Аякса.
Повернули! Будет выносить, пошла назад делать! Давайте, мы спросили же два!